самостійно прийняли рішення про кредитні канікули, тим, які призвані промобілізацію. Зараз лежить, і, до речі, кажу, що ми не підтримуємо які питання. Оці питання, що стосуються розширення пільг соціального захисту призваних по мобілізації, це було відповідно з подачі з подання Генерального штабу і Міністерства оборони подано в Верховну Раду. І зараз ще пакет соціальних пільг, в тому числі кредитні канікули, ще ряд пільг, що стосується того, що раніше було висказано. Просто щодо їх застосування, ряд пільг вже є в Верховній Раді щодо прийняття на законодавчому рівні. Ви можете мені сказати, що якщо вже є кредити, то зараз є відстрочка на ці вже кредити? Вже декілька і... банків. Звертатися або родичі через військових, або самі військові, через командира. Ми знаходимо розуміння практично на всіх керівників, і приватних, в тому числі, щодо збереження заробітної плати, щодо збереження місця, і що відповідно кредитних канікул. Ну, там трошки гірша ситуація з банками, але все рівно йдуть на зустріч. Ми вирішимо питання. Мене просто це треба... ще одне питання. Скажіть, будь ласка, дуже зараз радикально почали вирішувати. До цих людей. Ви підготовлюєте на суті війни. А скажіть, будь ласка, ті, що сидять вдома, якщо почнеться війна, цих розстріляють і потім будете доготовлювати ще? Я не розумію цього. Чому не приходити? Один набір набрали. Чого? Один набір є, інший набір. Значить, ми проводимо, значить, це називається навчання, підготовка військово-навчених ресурсів. Чекайте, ви питали, я відповідаю. По те, що ви сказали. Зараз ми відмобілізували, приводимо військову частину в бойову готовність або в готовність до виконання завдань за призначенням. Підготовка одних звільнення, потім підготовка інших, я вам сказав, це називається підготовка навчених, військово-навчених ресурсів. Вона на якомусь, може бути, іншому етапі буде. Зараз ми, до речі, займаємося цим, що громадська організація на базі військової кафедри. А от звільнення цих, призов других, це знов-таки, це виходить демобілізація. Це не негатива ні командира, ні моя, ні навіть його керівництва. Ну, який термін цього, що вони будуть? Ви знаєте, коли покращиться ситуація. Зараз вирішується питання, щоб, можливо, деякі військові частини будуть звільнення, то, що ви сказали, будуть призивати інших, в тому числі на страхову військову службу, але їх теж треба призвати, підготувати, потім подати сюди. На те, що вони тут це передбачає. Фінансове що буде? Вони отримують грошове забезпечення. Просто вони вперше, якщо по повній програмі повністю, тому що ми премії, надбавки отримуємо за місяць назад, і я в тому числі. Тобто вони от в квітні, травні вони отримують вже в повному обсязі. Там найменше заробітна платня 2,5 тисячі у самого солдата, який не має вислуги жодного місяця, жодного призваний. Ті, які є з вислугою, відповідно, там більше. Як казали, першого Там більше 600 гривень, тому що я вам казав, не перший, не повний місяць, без премії, без надбавок. Я вам сказав, що в травні місяці буде отримано оце, ви ж теж слухайте, що не кажу. А в перший місяць, у нас за перший наш військовий комісаріат призвали люди, вони отримали за гривень 300-400 гривень. За другий, от зараз ми виплачуємо, ми на цьому тижні повинні закрити віти місяць. Вони вже більше, тому що вони раніше були призвані, і кітель повністю, десь ще премія за березень місяць.